Влада розгорнула полювання на відьом. В Україні найважчий період. Кажуть, владі байдужа доля України. Вона дбає лише про власну владу і збагачується піаром, що в кінцевому підсумку матиме величезний вплив на результат цієї війни. Але не в хорошому сенсі. Пише політолог Дмитро Биков з «Мудрості українців». Люди, на яких потрібно дивитися крізь призму пропаганди. Правда продовжується серед маси брехні. Відео мовою оригіналу. Вітаю, друзі, і слава Україні! Що ж, Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, приуроченій до другої річниці широкомасштабного вторгнення, 11-річної війни за незалежність України, сказав, що плани про контрнаступ були на столі у Кремля ще до того, як він почався. І всі чомусь подумали, і я в тому числі, звичайно, що будуть шукати кротів серед тих представників ставки Верховного Головнокомандувача, які є цивільними особами. Наприклад, Єрмак або ще інші міністри, які в тому числі. Але ж ні, збираються все-таки всю провину перекласти на військове керівництво. Уже колишнє військове керівництво. Валерія Залужного, Наєва, Тарнавського, Шапталу та всіх інших. Дуже дивно заворушилися правоохоронні органи, клепаючи під це матеріали. І це, як мінімум, дивує. Адже ми знаємо, що саме Валерій Залужний і його генералітет вберегли Україну. Зробили все можливе, щоб Україна встояла у перші дні. Навіть попри те, що президент не вводив воєнний стан, а ввів стан надзвичайний 23 лютого 2022 року на засіданні РНБО. До речі, проти введення стану, воєнного стану, тоді проголосували всі, крім Залужного та Резнікова. Ось і думайте, друзі, чому намагаються повісити цю провину і звинуватити в тому, що контрнаступ не вдався, саме Валерія Залужного. Зеленському треба знайти винного за те, що він не отримав перемогу, не отримав статус переможця і не отримав всенародну любов. І навпаки, це все отримав Валерій Залужний. Тому що він, саме він і його генерали втримали Україну своїми діями, своїм інтелектом, своїм плануванням, своїм стратегічним мисленням. Тобто всім тим, чого немає у Володимира Зеленського. Нагадаю, він уже дуже давно сказав українцям, що він не вміє мислити стратегічно. Ось це і підтверджується. Але він дуже мстива, закомплексована, егоїстична, інфантильна людина, яка згодна шукати чорного кота в кімнаті, полювати на відьом і звинувачувати генералів. Це ми вже побачили по приходу до влади його у 2019 році. Це справи Марченка про нежилетів, справи Павловського, наших катерів, які вироблялись на Ленінській кузні, та інші справи. І найсвіжіша справа Червінського, де на рівному місці полковника-патріота звинувачують в тому, що він працював чи спричинив тяжкі наслідки і з цим спрацював на ворога. А як же ви працюєте на ворога? Ви ж зараз фактично взяли під керівництво армію, яка втратила ініціативу. І це якось дуже дивно співпало з тим, що звільнили Валерія Залужного. Люди повинні думати і мислити, і розуміти, до чого ведуть Україну оці прості хлопці з народу. Явно не до речей, які українці хочуть. Тому, друзі, думайте, аналізуйте і розумійте ситуацію, що відбувається. Героям слава! Через непоступливість і небажання ліквідаторів Залужного та його команди Зеленським було вирішено звільнити інших командирів, які поставили під сумнів накази Верховного Головнокомандувача. Все почалося зі звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебеді в день народження Валерія Залужного, а потім і саме звільнення Залужного. І у свою чергу зі звільненням Залужного ми стали свідками дуже спеціальної операції, здійсненої нашою владою, яка, до речі, не могла постраждати від своїх необачних дій. Але аналіз дій Залужного начальник Генштабу показав, що підстав для звільнення не було, але все ж його звільнено. Скільки ще публічних діячів ви знаєте, які готові ризикувати своєю свободою? Раніше Биков наголошував на таких фактах.
Після того, як Залужного та його команду звільнили, я написав, що тепер є армією, але, на жаль, під контролем дуже лояльного президентського офісу. Зеленський і Ярмак належать народу. А це означає, що всі рішення щодо дій і завдань виходять із президентського палацу. Таким чином, Зелена ліквідаторською владою взяв під свій контроль усі державні установи, в тому числі і ЗСУ. Немає сумніву, що це був план, і навіть якби він не називався Пінокіо чи Оман, суть його була одна. Ліквідація країни України на її колишніх кордонах, знищення її частин залишається політично та економічно домінованим членство в ЄС заборонено, і це все. Як ми вже бачили, домінування та некомпетентна міжнародна політика, яка руйнує антипутінську коаліцію, я хотів би нагадати вам про етапи, на яких місія Єрмака виконується наосліп проти зелених. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, коментар і підписатись. Переможемо разом!